В рамках великої приватизації в'язниць в Україні планують виставити на прозорі аукціони майно 35 виправних закладів, що перебувають в законсервованому стані. Про це заявила заступниця міністра юстиції Олена Висоцька в інтерв'ю телеканалу «Центральний». Кожен із цих закладів, розташованих по всій території України, каже вона, вже припинив свою профільну діяльність. Утримувати закриті установи, які не виконують свої функції, є невигідним для держави, оскільки це мільйони гривень видатків щороку. Першою в'язницею, виставленою на продаж, є Ірпінський виправний центр номер 132, розташований в СМТ Коцюбинське в 6 кілометрах від столичної станції метро «Академмістечко». Першу в'язницю ми підготували до приватизації всі документи. Також ми готуємо документи до продажу установи в Одесі 51 і 48 у місті Львів. І гроші від приватизації будуть спрямовані частина до державного бюджету України, частина на те, щоб ми покращували нашу інфраструктуру, щоб будувати нові об'єкти або придбати сучасні засоби охорони. Тому тим самим ми і поліпшимо умови утримання засуджених і ув'язнених з одного боку, а з іншого боку забезпечимо суспільству безпеку. Минулого року приватизували 12 установ, які були в цій системі. В'язниць, розташованих у Полтавській області, серед них немає. Установи обирали з тих, котрі мали гірші умови утримування ув'язнених. Цьогоріч, стверджує заступниця міністра юстиції України, дану роботу буде продовжено.